Вирок для 11-річної дитини. Малиновський райсуд відправив шестикласника до виправного спецзакладу. На рахунку юнака лише за цей рік 6 вкрадених смартфонів, декілька гаманців та айкос. Наприкінці лютого хлопець викрав автомобіль. Переконавшись, що поруч нікого немає, маленький порушник сів у машину і поїхав кататися містом. Зловило його на горячому. Хлопець втомився і заснув за кермом в одному з дворів. Незважаючи на свій юний вік, шестикласник здійснив і кілька крадіжок зі зломом. Слідчі запевняють, що більшість злочинів він планував заздалегідь. Тепер же хлопцю доведеться рік перебувати в навчально-виховному спецзакладі.